В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У мікрорайоні Велика Корениха на базі колишнього табору «Тимурівець» працює центр реабілітації для осіб без визначеного місця проживання для нарко- та алкозалежних осіб. Також цей центр єдиний в області, що приймає на реабілітацію жінок. Подробиці в матеріалі. Зараз в центрі проживає 53 людини, з них 22 жінки та 24 людини з інвалідністю. Утром підйом, потім розбір, так сказати, польотів. Вот. Потом день – это свободное время, кто чем занимается. Кто... У нас великая территория, у нас есть подсобное господарство свое, у нас есть цеха ремонтные свои. И кто чем может, допомагает центру, то есть своими руками что-то робить. Жінки, наприклад, вони більше на кухні, по хазяйству, чоловіки більш таку чоловічу роботу роблять. Тобто в нас, як можна сказати, велика сім'я. Кожен робить те, що може. До центру реабілітації люди звертаються самостійно, або їх привозять сюди працівники центру. Тобто ми їздимо на вулицях міста Миколаєва, виявляємо таких людей, які потребують допомоги. Да? Ми при необхідності ми визиваємо швидку. Швидка оказує їм допомогу. Якщо все в порядку, вони проходять медкомісію, флюорограму, РВ і доставляють нам центр. Галині Якимовській 61 рік. В центрі реабілітації живе з серпня 2018 року. Говорить, мала алкозалежність. 7 місяців алкоголь не вживає. Розповідає про своє дозвілля у центрі. У нас, в принципі, кожен по мірі своїх сил. У нас кожен у міру своїх сил допомагає, чи може. На кухні, чергування, там з посудом, по території. Загалом, хто що може, той робить. Ніхто не ухиляється. Ну і ніхто ось так, щоб був завантажений роботою фізичною, теж немає. Більшість працівників центру реабілітації – це люди, які проживали тут раніше. Один з таких – В'ячеслав Лисенков. Раніше наркозалежний, проходив курс реабілітації в цьому центрі. Зараз працює тут соціальним працівником. Говорить, вперше до центру реабілітації приїхав у 2013 році. Це був третій реабілітаційний центр чоловіка. Вже 6 років не вживає наркотиків. Люди допомагали мені стати на ноги. Мене ушов. Люди мені допомагали стати на ноги. У мене зник комплекс неповноцінності від того, що у мене є безвихідь ось така. Проблема в житті, я наркозалежний, що я не людина і у мене немає майбутнього. Тут люди дали мені це майбутнє, дали мені надію і життя, і я перейнявся цим місцем. Це місце для мене стало частиною мене. Часом мене навіть вдома батьки більше не розуміють, чим тут люди, які допомагають. Фінансується центр реабілітації з місцевого бюджету за рахунок благодійних грошей та за власний рахунок працівників центру, говорить Володимир Тимошенко, директор центру реабілітації. Ми вже третій рік участвуємо в конкурсі на соціальне замовлення в місті Миколаєві. І третій рік ми ці послуги предоставляємо таким категоріям населення. Їжею, гігієнічними засобами, одягом, промисловою продукцією, сировиною допомагають також волонтери. Надія Іванова, волонтерка до центру реабілітації, привезла продукти. Я привезла крупи в асортименті, пшеничну, ячневу, кукурузну, горохову, привезла соняшникову олію, привезла там буряк, моркву, картоплю. Ну, от саме такі овочі і крупи, які довго тривало зберігання, і сподіваюся, стануть у нагоді у харчуванні підопічних цього центру. Традиції українські, наші в крові – це допомагати своєму ближньому. Тобто такі центри – це є таким поштовхом, коли людина опинилася в важкій життєвій ситуації для того, щоб допомогти разом з цієї ситуації вийти і повноцінно соціалізуватися. Такі центри дуже потрібні. Реабілітаційний центр у Великій Коренисі розрахований на 50 людей. За словами працівників, взимку розміщували до 60. Зараз продовжуються ремонтні роботи ще одного, третього поверху, щоб мати змогу приймати до центру більше людей. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Зараз у ефірі дивіться продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНН дивіться о 8:30. Не пропустіть.